Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона не має можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей, а на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube канал, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином, якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Умачині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватило
хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну... Ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти... чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що в вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати... базікань, говорить, деревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись, турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза, всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало, помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу, а то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення, а то, що кола порте печінку, то, що кола порти підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порти організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру... директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 2019 ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі, я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не помагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається, ніхто, ну, ну просто кожний сам за себе, кожний держиться свого робочого місця на Уманщині, кожний старається, от є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині,
науковці в вузі мають багато, ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожний займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенки, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Умачині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина
веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. Наші держави, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Умачині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті, я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони
Ті, що були в вузі, зразу кинули качатись, турніки. Вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались. Ну, як сказати? Ну, просто в нас всім все равно. От кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі. Кока-Кола, пийте, було до повномасштабного вторгнення. А то, що кола порте печінку, то, що кола порте підшлункову, шунок. Що, смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не помагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, ну, просто кожен сам за себе. Кожен держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі рік 18-19 не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складно, тоді було трішки легше на Уманщині виживати.
Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде... В Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення. І ми вистоїмо в війні. Слава ЗСУ! Привіт! В нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона... Немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати... Я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину. А хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки.
комунальні великі научень. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі, дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались. Ну, як сказати? Ну, просто в нас всім все равно. От кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що Кола порте печінку, то, що Кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014
по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона, ще важче виживати. Потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі... Я старався годити в вузи, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, просто кожен сам за себе. Кожен держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, елементарно просто поїсти хочеться, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те,
що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей, а на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті, я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну,
ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну як би це сказати, ну... Ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, деревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що кола порте печінку, то, що кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині, я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі... Я старався ходити в вузі, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, ну, ну просто кожен сам за себе. Кожен держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині
в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенки, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Умачині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем,
хорошим сім'янином, якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого саме більш крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що Кола порте печінку, то, що Кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити
підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині це доказаний факт. До 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 2019 ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається, ніхто, просто кожен сам за себе, кожен держиться свого робочого місця на Уманщині, кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі рік 18-19 не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, елементарно просто поїсти хочеться, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді
Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину. А хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки. Комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа,
Школа. Я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що в вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що Кола порте печінку, то, що Кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну, не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожний своїми ділами займається. Ніхто
ну, ну просто кожний сам за себе, кожний держиться свого робочого місця на Уманщині, кожний старається, от є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожний займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти.
Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Умачині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті, я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині
було правосильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, деревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза, всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало, помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну як сказати, ну просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що кола порте печінку, то, що кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона, ще важче виживати. Потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не помагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, ну, ну просто кожен сам за себе. Кожен держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі рік 18-19 не ходять на карате. Зараз
дорослі займаються своїм виживанням. Тоді хоч диви, дорослі займались карате на Умачині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде... В Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення. І ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона... Немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати... Я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого саме більш крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу
лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки. Комунальні великі на Умачині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Умачині взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити, а пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність, я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі, я старався, комфортом, з усіма вітався, а в нашим просто я став непотрібний, от він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався, а зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті, я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі, дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза, всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало, помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що Кола порте печінку, то, що Кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що
На Уманщині це доказаний факт. До 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 2019 ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі... Я старався ходити в вузі, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається, ніхто, просто кожен сам за себе, кожен держиться свого робочого місця на Уманщині, кожен старається, от є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на... рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенки, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі рік 18-19 не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, елементарно просто поїсти хочеться, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде... в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні. Слава ЗСУ!
Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона не має можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей, а на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті, я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хвилювати
хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну... Ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти... чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що в вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати... базікань, говорить, деревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись, турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза, всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало, помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу, а то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення, а то, що Кола порте печінку, то, що Кола... порти підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порти організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру... директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 2019 ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі, я старався годити в вузі. А зараз мені ці люди не помагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, ну, ну просто кожний сам за себе. Кожний держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожний старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині,
науковці в вузі мають багато, ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожний займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Умачині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина
веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. Наші держави, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину. А хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки. Комунальні великі на Умачині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті, я був качком. Я займався бодібілдингом. Я був бійцем. Я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився. Я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі. Я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну... Ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну як би це сказати, ну доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати... Базікань, говорить, деревеняти. Вони
Ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки. Вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались. Ну, як сказати? Ну, просто в нас всім все равно. От кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі. Кока-Кола, пийте, було до повномасштабного вторгнення. А то, що кола порте печінку, то, що кола порте підшлункову, шунок. Що, смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не помагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, ну, ну просто кожний сам за себе, кожний держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожний старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожний займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі рік 18-19 не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складно, тоді було трішки легше на Уманщині виживати.
Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде... В Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення. І ми вистоїмо в війні. Слава ЗСУ! Привіт! В нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона... Немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати... Я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину. А хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки.
комунальні великі научень. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед, а по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі, дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що Кола порте печінку, то, що Кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014
по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона, ще важче виживати. Потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі... Я старався годити в вузи, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, просто кожен сам за себе. Кожен держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, елементарно просто поїсти хочеться, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те,
що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується, наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей, а на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті, я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну,
ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну як би це сказати, ну... Ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, деревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що кола порте печінку, то, що кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі... Я старався ходити в вузі, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається. Ніхто, ну, ну просто кожен сам за себе. Кожен держиться свого робочого місця на Уманщині. Кожен старається. От є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині
в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенки, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Умачині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді... Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде... В Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення. І ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона... Немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати... Я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем,
хорошим сім'янином, якщо в тебе нема грошей, от хто в школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі? В кого саме більш крутий телефон, круті якісь речі, годинник? В кого більше ресурсів? Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину, а хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа, я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, а ті, що ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза, всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало, помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі, Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що Кола порте печінку, то, що Кола
Порти підшункову, шунок. Що, смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порти організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру... Директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині це доказаний факт. До 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 2019 ми виживали, ну не так було важко. Потім корона ще важче виживати, потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі, я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не помагають, студенти. Зараз кожен своїми ділами займається, ніхто, просто кожен сам за себе, кожен держиться свого робочого місця на Уманщині, кожен старається, от є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожен займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенкі, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі рік 18-19 не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, елементарно просто поїсти хочеться, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді
Віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення, і ми вистоїмо в війні, слава ЗСУ. Привіт, в нас така ситуація, де людям нема куди піти. От якщо людина десь закріплена, десь працює на якійсь роботі чи посаді, вона немає можливості кудись піти. Вона вимушена бути на посаді, на певній роботі, бо просто в людини нема альтернативи. Я б говорив би за те, що в людини немає альтернативи, про те, що так сложується... Так сложується наше життя, що ми вимушені триматися одної єдиної роботи, бо в нашому суспільстві мало грошей. А на Уманщині мало грошей, тому на Уманщині дуже велика конкуренція за місце, за роботу вантажника. Ну, завжди є певні свої конкуренти. Тому, як би це сказати, я бажаю говорити, балакати, теревеняти про те, що в нас суспільство, де поділено галузі, з якими фінансово люди заробляють гроші. От можна таке собі представити, що, як би це сказати, людина веде YouTube-канал, ну там же конкуренти, ігрові канали, там є багато конкуренції, психологи, їх дуже багато, політичні канали, там дуже багато, і того олігарха на YouTube-каналу, і того. Взагалі в нас дуже, в нашій державі конкурентне суспільство. В нашій державі, як би це сказати, суспільство конкурентне, і в нашій державі... Нема куди піти. От, приміру, ти вчитель, в тебе нема куди піти. В університеті місце зайняте, ну, якимось чиновником місце зайняте. В нас дуже суспільство конкурентне, дуже суспільство жорстоке. І правий тільки той, хто має ресурси, гроші, бізнеси, великі посади, великі статки, квартири. Якщо ти не маєш грошей, з тобою ніхто не рахується. Хоч який би ти чесний, справедливий, був хорошим хлопцем, хорошим сім'янином. Якщо в тебе нема грошей, от хто... В школі взагалі на Уманщині самий крутий підліток в класі. В кого самий крутий телефон, круті якісь речі, годинник. В кого більше ресурсів. Так само і в дорослому житті. Що мені, наприклад, нереально купити дорогу лакшері машину. А хтось має пишних батьків, запросто на Уманщині ту лакшері машину купує. Ще я хотів би сказати, що дуже на нашій державі великі податки, комунальні великі на Уманщині. І я хочу сказати, що я от з 14-го року дуже психував, щоб заплатити за житло, отримати субсидію. Дуже за це все психував, щоб не було боргів. А хтось багатий, я на Уманщині, взагалі не платить за ту ж комунальні і не переживає. Я старався бути стараним. От, як би це сказати, школа,
Школа. Я старався всім годити, щоб в класі було комфортно, в садіку годити, в садочки, в університеті годити. А пішов на шабашки, я нікому став не нужен. Де благодарність? Я всім годив в школі, всім годив в садіку, всім годив в вузі. Я старався, комфортом, з усіма вітався. А в нашим просто я став непотрібний. От він в університеті я був качком, я займався бодібілдингом, я був бійцем, я ударні єдиноборства, руки, ноги займався. А зараз я випустився, я не нужен тим, що вчився в університеті. Я не можу їм принести користі, я їм став не нужен. Суспільство не дбає, щоб мені хватало продуктового кошика, щоб мені хватало ліків, щоб мені хватало заплатити за комуналку. Все це треба вирішувати проблеми сам, своїми силами. І тому я бажаю, як би це то його сказати, що в нас, в українців, було досить складне життя з 14-го року. Подорожчала курятина, свинина на Уманщині, подорожчали комунальні послуги. От влада, ну, вибачте, що я скажу, казала через ICTV, 1+1, ну, прямий, п'ятий, що все добре, що все отлично, що ми йдемо вперед. А по суті, ну, ціни на 19-й рік, 18-й були дуже дорогі. Дуже, як би це сказати, все дорого, все, ну, як би це сказати, ну, доволі ціни досить були дорогі. На Уманщині було право сильного, що якщо ти маєш гроші, ти чоловік, якщо ти не маєш грошей, ти ніхто. І роботу було знайти важко. От я, представте, я робив на шабашках, займався боями, і ще, ну, і, а ті, що в вуз, ушли з вуза, бої взагалі в вузі не займались, значить, як би це сказати, базікань, говорить, теревеняти, вони, ті, що були в вузі, зразу кинули качатись турніки, вони все закинули, всю духовність, всю культуру. Також вони, ті, що зі мною вчились на історичному факультеті, не читали книг після вуза. Всі забули знання. Я постійно читав наукові книги, працював на шабашках, це мені не мішало. Помагав городи родичам. А ті, що, вибачте, ну, кинули вуз, нічим не займались, ну, як сказати, ну, просто в нас всім все равно, от кажуть, купляйте Кока-Колу. А то, що Кока-Кола робить печінку, воно в рекламі Кока-Кола пийте було до повномасштабного вторгнення. А то, що кола порте печінку, то, що кола порте підшлункову, шунок, що смотря яка доза, якщо її багато пити, вона порте організм. Ніхто не казав, що треба берегти здоров'я, що треба щадити підшлункову. От в нас суспільство на Уманщині, де кожний сам за себе. А що ти думаєш, будуть думати за тебе? Ну от просто, приміру, директор школи друже з якимось мером. А чого вони дружать? Бо тому щось надо від того, і тому щось надо. Оце в нас таке на Уманщині. Я говорю свої суб'єктивні думки про те, що на Уманщині, це доказаний факт, до 2008 року кризи було виживати легше. Виживати молодим бойцям, старим пенсіонерам. Також стабілізацією кризи 2008 вже в 2011 році до 2014 теж легше було виживати. 2014 по 19-й ми виживали, ну, не так було важко. Потім корона, ще важче виживати. Потім повномасштабне вторгнення. І взагалі непонятно, влада в Києві казала коронавірус, робіть прививки. Зараз за коронавірус всі мовчать, коронавірус всі забули. От взагалі я не пойму, в чому секрет Мерседес і Жигулі. От взагалі я старався годити в вузі, а зараз мені ці люди не допомагають, студенти. Зараз кожний своїми ділами займається. Ніхто
ну, роботу, ну, просто кожний сам за себе, кожний держиться свого робочого місця на Уманщині, кожний старається, от є такі на Уманщині історики, що взагалі не мають книг. Мене, вибачте, я офіційно істориком не роблю, закінчував історичний факультет. У мене 500 наукових книг, ну, примерно 500 чи 300. У мене забитий сервант, ну, шкаф, стілаж. Але, вибачте, я хочу сказати, що люди мають багато книг. Люди мають, але не всі. От історики на Уманщині, науковці в вузі мають багато книг. Ну, не всі вчителі, не всі ті, що в ЗАГСі історики, мають багато книг. Кожен вважає, що на історії заробити, а то, що дати для країни, для світу, як історик. Кожний займається своїм виживанням і переходить на рівень тваринних інстинктів, як казав Брежнєв на одному з'їзді, усилюються роздори, чвари в американському капіталістичному суспільстві. Кожний наразить на ревіть преимущества за счет других, нав'язать свою волю. Тому я бажаю сказати те, що на Уманщині в нас було, мені як простій людині було легше вижити в 2000-ні. Доказаний факт, що в 2000-ні при Ющенки, хоч як би не критикували Ющенко, що він поганий, на Уманщині більше ходили на карате. Зараз дорослі, рік 18-19, не ходять на карате. Зараз дорослі займаються своїм виживанням. Тоді ходили, дорослі займались карате на Уманщині. Тоді більше був спорт, тоді більше були доступні продукти харчування. І взагалі складне зараз нинче життя. І тоді було складне, але тоді було трішки легше на Уманщині виживати. Також бажаю сказати, що влада молодець на Уманщині вирішує багато проблем з комунальними послугами, з освітою, з медициною. Велика молодець влада на Уманщині, депутати, що вирішують ці проблеми. Але я бажаю сказати, що от я проста людина, мені дуже важко на Уманщині вижити. Що просто, ну, елементарно просто поїсти хочеться, ну, треба якусь одежу купити, треба комунальні заплатити, треба зробити ремонт, і все це гроші, воно як дійний апарат. Понятно, що вижити на Уманщині важко, але ми повинні триматися раді перемоги, раді віримо в ЗСУ, що ми переможемо на фронтах, віримо, що після перемоги заживемо на квітучій Уманщині, що буде все в нас добре на нашій уманській землі, що не потрібно буде ходити в бомбосховище, що все в нас буде добре на нашій квітучій уманській землі, що в нас не буде в Україні корупції після перемоги, що в нас буде подолана проблема з бідністю, з нерівністю проширків на Уманщині населення. І ми вистоїмо в війні. Слава ЗСУ!